З 11 по 17 вересня в Україні святкують тиждень освіти для дорослих. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до освіти після 30 років і як вважають доречно поєднати час навчання з роботою. Відповіді у сюжеті. До освіти після 30 людина все життя вчиться. І нема різниці, чи тобі 80, чи тобі 10, чи тобі 50, вчитись потрібно завжди. Навіть якщо це друга вища, третя вища. Якщо ти хочеш цього і знаєш, що ти можеш щось допомогти світові тим своїм навчанням, в результаті якусь користь принести суспільству, то звичайно, чому б ні. Я, наприклад, вчилася якби не в закладі, але після 45 років я інтенсивно вчилася. На тренінгах, на всіх курсах, куди можна було, і це, наприклад, для мене це просто було. А як знаходили час? Як знаходила час, я працювала і вчилася. Бажання. А для того, що є ніч? До третьої, до четвертої вистачало часу. Якщо є бажання, то нічого не страшно. І треба вчитися, треба йти, бути в ногу з життям. Ринок вимагає цього, або ти себе реалізовуєш, або ти просто... Але ти просто будеш ніхто. Ну, то як ніхто? Ну, будеш звичайною людиною. А не всім подобається. Та й мені не подобалося так. Я хотіла цього. Я вважаю, що в принципі, чим старшим стаєш, тим важче засвоюються якісь знання, інформація. Але я вважаю, чому б ні. Якщо людина відчуває, що їй бракує якихось знань, то освіта, ну і в університетах, можливо, їм буде важче адаптуватися серед молоді. Я не знаю, якщо це, наприклад, якийсь пенсіонер. Але я думаю, чому б ні. Позитив. А не важко це якби мити? Вважаю, що ні. А для чого вже вчитися дорослому такому? Вчитися ніколи не пізно. Набувати щось нове. Це нормально. А ви ще плануєте? Ні, я свою освіту закінчив також вже після 30. І як це було? Це було нормально. Я поступив 26 років у вуз. І не було це вже важко? Тобто... Ну, спочатку було складно, а коли пішли спеціальні предмети, з якими я вже був знайомий, то було вже просто, легко і цікаво. Вчитися ніколи не пізно. А в якому віці ще можна починати? В будь-якому. Можна з 50 років навіть піти в будь-який вищий навчальний заклад. Здати за нього. Позитивне ставлення так. До освіти для дорослих. Дуже. А вважаєте, не важко це робити в такому більш зрілому віці? Важко чи не важко, це залежить від людини, до її натхнення, до навчання. Як вона ставиться до нього, чи вона хоче вчитися, чи вона просто піде там. Думаю, що так, звичайно. Як думаєте, це важко, легко? Та, мабуть, що? Що? Мабуть, що важко, оскільки багато всяких інших факторів вже з'являються в житті. Діти, робота, але думаю, що це можливо.